гібрид нацького сортотипу з вегетаційним періодом 95-100 днів. Підходить для механізованої зборки. Це гібрид для свіжого ринку та переробки. Гібрид підходить для мийки. Надзвичайно пластичний гібрид та має ось його така особливість, що при механізованій зборці він менше лупає. Основне його призначення – це реалізація з поля, свіжий ринок та переробка. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.